відео. Сьогодні 28 червня. І Мустафи Найєма день народження. З днем народження, Мустафа. Прости. Легенькие 66-80, но не легенькие, их много. Но они шоколадные? Да, шоколадные. Жарко, конечно, потом. Да. Еще сейчас снимемся банты, да? У тебя день рождения сегодня. Желаю мирного неба над головой. 33. 33? Возраст Христа. Мой одна водка. Да? Не, мы тоже за мир. Мы не за кого, мы просто за мир, чтобы вот это все остановилось и все. Кто откуда, лишь бы совесть была. Палка с двух концов. Все, спасибо. Здравствуйте. Я к Настре. Настрій-то добрий. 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 У холодильнику м'ясо, і воно дохне. Так що настрій чудовий. А чого дохне? Світа нема. Світа нема другого. Угрохали такі гроші на тих бікарма, на тих бролерів. Вигадували, скільки, вибачте, гімна поїли. А ви нам скажіть, коли в нас буде добрий настрій? Ой. Да. Маємо на це бажання. І крім сподівань, більш нічого нема. Да. Я вже сидів на заводі, метал добував. А це буде тільки завтра. Ну я. Ну, я да. Металургер був. Сидів би мовчав на заводі, свої 5,5 получав би і во. А як звідси добратися до хати? Ну, пішов добровольно. Я до Міші зайду. Давай. До колбаси ми зараз не йдемо возьмемо. Здрасте. Я бачила, що ти Міхалав. Ну що? Сьогодні хороший день. Сьогодні 28 червня. 28 червня. І сьогодні? Ми вітаємо всіх з Днем Конституції. Ох, який борщ смачний зробив нам гвардієць. Гвардієць, так. Да. Ну, ви бачите, це... Погоді. Клас. Місцеві мешканці. Мешканки. Якби не цей, ну, дійсно, якби не цей антураж, то і от ці жителі, велосипеди, так все мирно, дуже красиво, так спокійно. Я давно не спав на свіжому воздухі. Сьогодні поспав днем, да, ще на свіжому воздухі. Кстати, давай покажемо, де ми спали. Ну, от здесь ми спали, от да. Так ми і спали. Вдвоєм. Потом мы вот только что пошли в магазин. Дело в том, что тут ребята узнали, что день рождения, они решили выставиться, и мы подумали, что неправильно как бы их объедать. Завяжи мне глаза. Буду без помощи. Поставь мне плечо. Возьми меня за руку. Отведи куда хочешь. Скажи, что я вижу. Пламя. Нового автомата. Взрывоопасно. Настоящий? Ну, конечно, настоящий. У нас тут игрушечного нет. Ты видел, что мне подряд? А что это? К подствольному гранатомету. Это тот, который на 400 метров. Это граната, она может ногу разорвать. Да, граната. Разброс осколков. Всем. Это шикарный подарок. А можно там этот маркер, командир, есть? Есть. Дай, блин. Это можешь говорить. Вчора приїхала до нас дуже хороша людина. Ми дуже її раді бачити у нас. Вона вже з нами і в розвідку сходила. Вона вже нашу кашу, хліб наш попробувала. Ми дуже
раді, що вона, ця людина, зустріне день народження в нашому колі, на цьому блокпості серед нацгвардійців. У мене ось така була ідея, я в хлопців теж збирав підписи, ще не дозбирав. Ось так, це Елвіс готував, ось такий, це я собі хотів. Але в мене є ще один прапор, і це обов'язково. Елвіс допоможе, всім, всім і кожен підійде, круто, підпишеться. Це на пам'ять про нас. Все. На статті. Вітаю, друже. Так що, танки, зайдіть сюди, приходіть. Поздравляю. Маркер, що ви як ні родні, ні родні стоїте. Зараз мирно замовимо. Бо насправді це все. За тебе, Мустафа. З днем народження. З днем народження, Мустафа. А давайте, щоб не кричать. Будьмо. Будьмо. Гей. Будьмо, будьмо, будьмо. Не надо гей, гей, гей. Гей, батальйон приїде. Грузом 200 по Славянску едут казаки. Казаки, казаки. И с Донбассом в новых сынках едут казаки. Все, ми їдемо з Мустафою зараз, ми вибираємося з Білбасівки. Але ми тут сюди повернемося, думаю, що... Ну. Ми бажаємо хлопцям ще такої ж самої спокійної, мінімум, однієї ночі. Кажуть, що минула ніч була як ніколи спокійна. Не було чути пострілів, лише два рази бабахнуло щось. Якийсь танк їде. Я ніколи після АТО, після зони починаєш на кожен різкий шум, да, звук озиратися. На кожен дерчання дивитися, чи це їде не БМП. І я от намагаюся розказати про те, як я вже третє не встиг нічого зняти. Тут момент, коли всі починають бігати, тиряють в окопи, хватаються з автомати. А, я, коли я тільки нажимаю кнопку рекорд, вже всі кажуть, відбій, відбій. Та ні, то наші стрільнули. Взагалі звуки мирної життя обичні, музика, да? Якісь такі звичайні звуки. Здесь такі странні, мені кажуть. Здесь просто тишина повна. Слышно только вот как солдаты ходят, там, не знаю, какие-то передвижения машин, и больше никаких звуков. Любая музыка, любые там какие-то веселые нотки, смех и так далее воспринимается как-то, что типа, что происходит. Супер, а теперь давай я нажму кнопку REC и повторим то же самое.